Пане Богдане, я вітаю вас сьогодні і дякую за те, що ви приділили нам свій час і дасте коментарі. Доброго дня. Пане Богдане, скажіть, чи можете ви сказати декілька приємних слів Запорізькому регіону і привітати із прийдешніми святами? Насправді, хочу і підтримати, привітати Запоріжжя і весь Запорізький регіон, тому що фактично на сьогоднішній день даний регіон є прифронтовим, тобто від його успіху і від людей, які там зараз допомагають нашим військовим, допомагають всій країні відбиватися від ворога, залежить і успіх, і швидкість завершення і перемоги України в цій війні. Ось. Тому що фактично стійкість цих людей і в економічному секторі, і в безпековому, вона є дуже важливою для всієї України від півдня до півночі, від сходу до заходу, адже на окупованих територіях залишаються люди, які чекають все ж таки, коли наші Збройні сили їх звільнять від окупанта. На заході України залишається велика кількість сімей, в тому числі, я впевнений, і жителів Запоріжжя, які не можуть повернутися додому через ті чи інші безпекові ситуації, або взагалі не можуть повернутися на ту частину Запорізької області, яка досі лишається окупованою. Тому бажаю жителям регіону все ж таки триматися, максимально допомагати нашим Збройним силам України, і Україна точно переможе. Дякую вам дуже за ці слова і дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч. Да, дякую вам також. Гарного дня.